Доброго дня, в ефірі новини на «Правда тут». Ми поговоримо про події останніх годин. Що ж сколихнуло світ впродовж цього часу? Дивимось разом. Перші завдання нового керівництва, або як минула зустріч Зеленського з обраними парламентарями і урядовцями. Морозиво, кульки та мильні бульбашки. Як в Україні минув День знань 2019. Найкращі розвідники. Ноябрівський полігон з різних куточків країни прибули зразкові військовики. Найкращі розвідники. Ноябрівський полігон з різних куточків країни приїхали підрозділи військової розвідки, щоб позмагатись на смузі перешкод. Які випробування підготували для військовослужбовців і чи під силу вони їм? Більше про це далі в сюжеті. Учасникам змагань треба було сьогодні подолати смугу перешкод у повній комплектації – з бронежилетом, каскою та автоматом. На поле виходили по двоє. Повністю пройти трасу повинні були в середньому за менш ніж 30 хвилин. І хоча це було вкрай виснажливо, але після останнього сигналу таймера розвідники виглядали задоволеними. Я вважаю, так, мені дуже подобається. Я вважаю, що частіше треба хоча б просто як навчання, не обов'язково у виді змагань. Я вважаю, що це дуже потрібно нам для спілкування, для обміну досвідом. Цього року організатори додали до списку завдань ще й висотно-штурмову полосу. Він специфічний тим, що не всі підрозділи проходили цей елемент, цю підготовку. І вже безпосередньо під час змагань будемо бачити, які команди, які групи, які рода войск найбільш підготовлені по напрямку горної, по напрямку канатної дороги, а які чуть слабші, щоб в подальшому планувати роботу по підготовці даних підрозділів. Ця траса складається з 7 елементів, які імітують найпоширеніші перепони, що зустрічаються в міському середовищі та гірській місцевості. Зокрема, військовики проходили паралельну переправу, зруйнований міст та інше. Учасникам треба пройти усі елементи на висоті 10 метрів над землею. Це небезпечно, але організатори подбали про надійне страхування. Для організації безпеки використовується професійне альпіністське спорядження. Це страхувальна система, вуса самостраховки, блок, карабін, які унеможливлює падіння людини з висоти. Каска для захисту голови. І хоча завдання тут здебільшого складаються з фізичних навантажень, розвідник повинен бути ще й розумним, непомітним та терплячим, розповідає інструктор з тактико-спеціальної підготовки Микола Карпенко, який сам був розвідником на початку бойових дій на сході України у 2014 році. Який тихо прийшов, тихо пішов, виконав свою роботу, доповів, і противник навіть не знає, з якого боку до нього прилетить. І підбирають такі кадри. От. Дуже важко підібрати хлопців, є неусидчиві, є такі, якби шашку коня, десь рубатися. Усього змагаються 5 підрозділів з різних куточків країни. Нацгвардійці з Харкова, військовослужбовці Одеської військової академії та сухопутних військ з Вінницької області. А також морські піхотинці і розвідники десантно-штурмової бригади. Попереду на них ще очікує підйом по тривозі, бойовий штурм та на завершення марш-кидок на 10 кілометрів. Триватимуть змагання до четверга. І після цих виснажливих днів підрозділ, який показав найкращий результат, отримає пам'ятну відзнаку. І абсолютно усі учасники – безцінний досвід, який у майбутньому може врятувати їм життя. Давид Берішвілі, Володимир Суденний, «Правда тут». Володимир Зеленський зустрівся з керівництвом Верховної Ради, Кабінету міністрів та правоохоронних органів. У рамках детінізації економіки президент доручив уряду та парламентській більшості розробити до 1 грудня цього року та ухвалити закони про легалізацію в Україні грального бізнесу та видобутку бурштину. Детальніше про перші завдання рішення нового уряду дивіться в репортажі нашої Марини Кирилюк. Нові обличчя парламенту, прем'єр та спікер на чолі з господаром офісу однодумці таки зібралися за круглим столом. Новим міністрам гарант одразу надав профілактичну консультацію. Про політичні апетити нардепів та договорняки у стінах ради у молодому уряді він ні бачити, ні чути не хоче. Врешті-решт усі гілки влади були як лебідь, рак і щука, від чого наша країна у кращому випадку стояла просто на місці. Політична воля та передусім більшість в уряді дає змогу команді президента провести тотальні реформи. Бракує лише одного – часу, що дає суспільство на доведення своєї ефективності. Ми можемо і вміємо працювати злагоджено. І навіть перший день в Верховній Раді України це довів. У цього парламенту є дійсно можливість увійти в історію
Але питання, як саме? Швидко адаптувався та ретельно зумів окреслити коло діяльності парламенту наймолодший в історії країни прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Його обіцянки не нові, утім всі актуальні. З вуст Гончарука лунають рішучі гасла про зміни того, що так наболіло українцям. Ми поставили собі за мету, щоб економіка України на наступні 5 років зросла мінімум на 40%. Подолання бідності. Очевидно, що цифра в платіжці має бути меншою. Ми над цим працюємо. Понад мільйон нових робочих місць та розвиток інфраструктури, на додачу обіцяє новий прем'єр. Ба більше, мова зайшла навіть про швидкісний інтернет на теренах усієї країни. За злагодженої роботи усіх гілок влади, переконують слуги народу, вони таки всіх зроблять. Ми плануємо стати центром, який буде допомагати і забезпечувати роботу Кабінету міністрів і інших державних установ в плані забезпечення законами. Хизувалися й нововведеннями, що чекають на самих нардепів вже з 1 жовтня. Зокрема, це відмова від обміну папірцями в парламенті. 20-й рік стане роком цифровізації. Тож, очевидно, держава і справді крок за кроком переходить у смартфон. Як було обіцяно, колосальних змін зазнає і судова система та правоохоронні органи. Останні ж будуть вчитися захищати бізнес у той час, як кримінальна юстиція з дня на день очікуватиме на очищення. Система правоохоронних органів перетворилася свого роду в організовану злочинну угрупування. От я хотів би це змінити дуже швидко, рішуче і, як кажуть, вогнем і мечем ці речі випалювати. Для прийняття термінових законів президент встановив як дедлайни, так і відповідальних осіб. Відтак до 15 вересня уряд має розробити бюджет країни, а до 1 жовтня підготувати закон про ринок землі, зокрема, зняття мораторію. На додачу, законотворці мають подолати рейдерство та підготуватися до транзиту газу. Хочу вам подякувати, давайте працювати. Марина Кирилюк, Руслан Онищенко, новини «Правда тут». Нове загострення відносин між Польщею та Росією. А все через відзначення 80-х роковин початку Другої світової війни. Варшава запланувала низку заходів під гаслом «Пам'ять і застереження». На них запросили близько 40 глав країн, серед яких був президент України Володимир Зеленський, який також взяв участь у вшануваннях, а також очільників урядів та міжнародних організацій та блоків. А от президент Росії Володимир Путін запрошення не отримав, що відразу викликало бурхливу реакцію Кремля. Чи може призвести такий дипломатичний скандал до охолодження відносин між країнами, аналізувала Світлана Бойко. Перший день осені нацистська Німеччина атакувала Польщу і розв'язала одне з найкривавіших протистоянь в історії людства – Другу світову війну. За різними підрахунками, вона забрала життя понад 60 мільйонів осіб. Щороку пам'ять полеглих вшановують у різних країнах світу. У Польщі вирішили 80-ті роковини Другої світової відзначити з розмахом. Організували масштабні меморіальні заходи, запросили найвищих посадовців із майже 40 країн. Зокрема, і президента України Володимира Зеленського. Згодом на спільній із польським президентом прес-конференції український гарант наголосив, що напруження у відносинах між країнами, яке спостерігалося останнім часом через історичне минуле, потрібно вирішувати шляхом діалогу та порозуміння. Чудово розуміємо, що напружені відносини України та Польщі стали для наших недругів прекрасним подарунком, а отже ми не повинні цього робити. А от президента Росії Володимира Путіна не запросили. У Кремлі обурилися, а офіційний представник МЗС Росії Марія Захарова заявила, що Польща таким чином поставила себе у безглузде становище. У політологів є й інші пояснення. В Польщі останніми роками активно змінювалася те, що називається історична політика. Тобто Польща, в принципі, почала себе позиціонувати як країна, яка постраждала з одного боку від Німеччини, так, нацистської Німеччини, а з іншого боку від радянського блоку або від Росії. Росії, як спадкуємо це Радянського Союзу. У Польщі ж вибори цього року.
парламентські, а потім, я так розумію, ще й президентські. Тому польська влада послідовно антиросійську тему використовує для того, щоб в тому числі підтримувати власний рейтинг. Президент Польщі Анджей Дуда, в свою чергу, назвав напад Німеччини на Польщу військовим злочином і варварським актом. Він засудив і Радянський Союз, відзначивши, що сучасна Росія продовжує здійснювати збройну агресію проти своїх сусідів. Наша позиція щодо цього в контексті Росії однозначна. Ми вважаємо, що політика санкцій має бути продовжена, бо це найвірніший спосіб змусити державу-агресора дотримуватися стандартів міжнародного права. Найбільше Росію обурило те, що серед запрошених була Німеччина, яка в часи Гітлера і була країною-агресором, яка розв'язала війну. Втім, з огляду на те, що Польща останнім часом вимагає від останньої виплати репарацій, все стає на свої місця. Польща намагається сказати, що вона недоотримала компенсації з боку Німеччини. Тобто, і чому недоотримала? Там польська візія звучить в тому сенсі, що недоотримали через Радянський Союз. Я думаю, вони, можливо, б не запросили їх, але це союзники по НАТО і по Євросоюзу, і від позиції німецького керівництва залежить в тому числі розподіл бюджетних коштів в рамках Євросоюзу. Як би там не було, президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер на траурному мітингу у Вільнюсі попросив вибачення у жертв війни та нацистського терору в Польщі. Втім, за репарації – ні слова. А от президент США Дональд Трамп скасував свій візит до Варшави в останній момент. Як пояснили у Білому домі, через наближення до узбережжя Америки потужного урагану. Відсутність Путіна призвело того, що відсутній Дональд Трамп. А для Польщі це було насправді вкрай важливо, тому що зараз Польща йде активно перемовини, або хотіла б, щоб частину військових баз, які знаходились на німецькій території, перенесли в Польщу. Політологи в один голос констатують, польсько-російські відносини давно є досить складними. Втім, серйозних наслідків не прогнозують. Наслідків жодних не буде ні для кого, ні для чого. Це просто фішка, яка більше працює чисто на польського виборця, виборця партії «Право і справедливість». На польських правих в контексті наближення виборів. На відносини України з Росією це тим більше не позначиться. Це не позначиться на відносинах між Євросоюзом і Росією, не позначиться на відносинах Польщі і Росії. Та не лише Польща постраждала у Другій світовій війні. Вся територія України була окупована нацистами і стала ареною багатьох кровопролитних битв. Україна втратила у тій страшній війні близько 8 мільйонів своїх синів та дочок. На жаль, втрачає і досі. Тільки тепер уже на Сході. Світлана Бойко, Родіон Сідельник, новини «Правда тут». Днями президент України підписав закон, який стосується спеціальних знаків та зелених номерів для автомобілів з електродвигунами. А водіїв традиційних авто чекають нові штрафи. Що слугувало передумовами для нововведень? Та яка наразі ситуація з ринком екотранспорту? Дивіться далі в сюжеті. Михайло все життя їздив на авто із бензиновим двигуном, але 4 роки тому пересів на електромобіль. За цей час чоловік проїхав 150 тисяч кілометрів та відчув переваги у вигляді збережених коштів та екологічності транспорту. Електромобіль, він змінює твій спосіб життя, він змінює то, як ти відносишся до навколишнього середовища. Кожні 10 тисяч кілометрів, які ви проїдете на електриці, це ви не витратили $1000 зі власного бюджету. На столичних заправках можна зарядити автомобіль за 30 хвилин на 80% або ж за 2 години на 100. Цього вистачає на 100 кілометрів. В Україні таких станцій близько 2000. Проте Михайло каже, досить часто водії автівок з бензиновим двигуном обмежують до них доступ. Ми вірили в те, що люди будуть ставитися з розумінням. Так, таких є. Але їх чомусь менше. Той, хто з розумінням проїхав і запаркував свою машину поруч, а не біля зарядної станції, через 5 хвилин знаходиться якийсь ракуль, який заїжджає і ставить. Ця проблема посприяла появі біля електростанцій нових дорожніх знаків для електромобілів, окрім електромобілів та зарядна станція. Також для екологічного транспорту планують ввести спеціальні зелені номери, за допомогою яких можна буде ідентифікувати авто. Той самий номерний знак державного зразка, але літери на ньому будуть зеленим шрифтом. І це дозволить ідентифікувати поліцейським, інспекторам.
електротранспортуванням, що це саме електромобіль. В рамках нового закону, який днями підписав президент, влада захищатиме права водіїв електрокарів на доступ до зарядок та парковок і розвиватиме зарядну інфраструктуру. Крім того, на злісних водіїв, які будуть обмежувати доступ до зарядних станцій, загрожуватиме штраф від 340 до 510 гривень. Нововведення набудуть чинності з наступного року. Тим часом, незважаючи на високі цінові бар'єри електрокарів від 8 до 50 тисяч доларів, попит на них зростає. Це 500-600 електромобілів щомісяця виходять на дороги України. Крім того, Україна третій рік поспіль входить у топ-10 країн за темпами розвитку електрокарів. Але найближчим часом ці показники можуть впасти через попит на євробляхи. Було дуже багато реєстрацій перших на українських номерах на початку року. І тому доля електромобілів в цьому році впаде. Анна Калінічанко, Михайло Дзірба. Новини «Правда» тут. Морозиво, кульки та мильні бульбашки. Саме з таких позитивних емоцій розпочався перший навчальний день в одному зі столичних ліцеїв. На свято знань завітала наша Анастасія Кошуба. Тож більше дивіться далі в сюжеті. Ось так юні кадети та маленькі панянки вирішили відсвяткувати початок навчального року. Спочатку жваві танці та співи, а потім аніматори, розваги та смаколики. Однак найбільша черга вишикувалася саме за солодкою ватою. Діти не приховують своїх емоцій. Кажуть, що свято першого дзвоника підняло їм настрій на увесь день. І тепер з посмішку на обличчі готові вступати у новий навчальний рік. А який настрій у тебе сьогодні? Гарний. Прекрасний. Я готова тут навчатися. Не менше за своїх дітей такому святу радіють і батьки. Та сподіваються, що веселі емоції у дітей протримуються якомога довше, аби дітлахи щодня ходили до школи у піднесеному настрої. Настроєння прекрасне. Школа всегда устраивает грандиозные праздники, поэтому это всегда все красиво, всегда так празднично. Звісно, 3 сентября вже буде все по-другому, але сьогодні все добре. Однак маленькі школярі розповідають, найтяжче було прокидатися зранку. Адже після трьохмісячного відпочинку повертатися до робочого режиму – завдання не з легких. Складно було зранку вставати чи ні? Таке собі. Таке собі, а потрібно стало сьогодні? 7.30 десь. Сьомій. 6. Та рекордсменом з раннього підйому виявився ось цей юний кадет. Каже, прокинувся раніше, аби встигнути усе зібрати до школи. 4. Ну, щоб нам доїхати, треба час півтора часа. Ну, просто, щоб зібратися. І ми сели раніше. Старшокласники ж ставляться до нового навчального року уже більш серйозно. Розповідають, що з кожним роком планують покращувати свої оцінки та навчатися чомусь новому. Я настроєна на дуже продуктивний рік, хочу вже почати нарешті вчитися, щоб нічого не забувати і отримувати гарні оцінки. Вихователі ліцею кажуть, надзвичайно скучили за своєю шкільною сім'єю. Я їх 3 місяці не бачу практично. Дружна наша сім'я зібралася, дуже приємно їх всіх бачити, здорових, повиростали, вже багато, більше мене стали за літо. Приємно бачити, і всі такі з ентузіазмом прийшли, щоб виконувати свої функціональні обов'язки, тобто обов'язки кадета, вчитися. А ось дехто прийшов до школи з іншою метою. Щоб я захищала дівчат. Таке свято першого дзвоника у школі влаштовують уже не вперше. Таким чином, дирекція хоче заохотити діток ходити до школи у веселому настрої вже з першого дня їхнього навчання. Анастасія Кошуба, Микола Паламарчук. Новини «Правда» тут. У Білогородці, що на Київщині, пройшов спортивний фестиваль «Арт Спорт Фест». Під час дійства відбулася презентація одразу декількох видів спорту, а родзинкою заходу стало відкриття багатофункціонального спортивного майданчику «Стріт Файт». Більше подробиць про спортивне свято в нашому сюжеті. Відкриття фестивалю розпочалося з урочистої ходи спортсменів, до якої міг приєднатися кожен охочий. Долучитися до спортивного дійства вирішив і житель Білогородки Іван зі всією сім'єю. Його син займається боксом, тому подібні заходи дуже цікаві для всієї родини, розповідає чоловік. Впечатлення від того, що твориться в Білогородці. И действительно есть развитие, которое я как бы в других местах не наблюдал. Очень приятно то, что не забывает общество
підтримувати дітей. Кожен охочий та гість заходу міг обрати той вид спорту, що найбільше йому до вподоби. Буде невеликий боксерський турнір серед молоді, показові виступи всіх секцій, які у нас є. Буде забіг цікавий, дитячий, кожному буде подарунок футболка, кожен отримає медалі, подарунок. Тому така програма насичена, цікава. Та найочікуванішою подією заходу стало відкриття багатофункціонального майданчику Street Fight. Його відкрили за підтримки голови Києво-Святошинської районної ради. Чесного відкриття фестивалю приєднався голова Києво-Святошинської районної ради Вадим Гедульянов. Півтора роки тому ми тільки почали встановлювати подібні об'єкти. Ми розробляли їх разом зі спортивною громадою. І сьогодні ми бачимо, що ці об'єкти допомагають ще більше людей долучати до спортивного життя. На облаштування майданчику з районного бюджету виділили близько 1,5 мільйона гривень. Саме завдяки підтримці районної влади жителі Білогородки відтепер зможуть займатися спортом у сучасному комплексі. Коли ми прийшли 4 роки тому, ми вирішили це змінити, тому що ми вважаємо, що якщо район розвивається, ми повинні бути успішні у всіх галузях управління, і в тому числі в спорті. І ми почали створювати сучасні спортивні майданчики. Сьогодні ми по-доброму пишаємося тим, що в нас сьогодні є такі спортивні об'єкти. Кожна спортивна конструкція є ексклюзивною та виготовляється на замовлення. Ми повністю розробляємо, виготовляємо і встановлюємо ці майданчики. Це повністю наша ідея, нашої громадської організації Street Fight. От, і головна ідея, щоб він був безкоштовний і загальнодоступний. До заходу долучилася і екс-голова Києво-Святошинської районної державної адміністрації Мирослава Смірнова. Жодне місто, крім Києво-Святошинського району, не може похвалитися такими спортивними майданчиками. Я радію, що наша молодь активно займається спортом і загалом для себе ставила ціль створювати таку інфраструктуру. Загалом у Києво-Святошинському районі облаштовано 7 багатофункціональних майданчиків. У Білогородці це перша подібна спортивна площадка. Він буде доступний для всіх бажаючих. І його вже вид такий красивий, потужний, він вже до себе запрошує. Пройти мимо не можна, щоб хоча б підтягнутися чи вийти на ринг. Новим спорткомплексом задоволені і місцеві жителі. Ми всі це бачимо, що у нас вже є прекрасніший ринг. Тепер можна займатися тут спокійно, коли ти живеш в 2 кілометрах відсюди, їздити, хоч пішком ходити. Ну, здесь хорошо, есть подушки, есть ринг, есть груши, можно заниматься боксом. Также есть площадка воркаута, это тоже хорошо. И здесь, еще есть такие доски для набивания кулаков. Вообще площадка хорошая, можно заниматься. У рамках Art Street Fest 2019 нагородили дітей спортсменів та їх тренерів. Також відбувся турнір із боксу серед школярів. У сільській та районній радах впевнені, що цей фестиваль залучить до спорту велику кількість молоді. Саме тому такі заходи дуже потрібні та з кожним роком стають все більш актуальними. Катерина Колосова, Володимир Лисов, новини «Правда тут». На цьому я на кілька годин з вами прощаюсь, однак уже ввечері чекатиму на вас у цій студії. Побачимось!